Так, я був в лютому в Сполучених Штатах, мав за честь прийняти участь в українському тижні в США і спілкуватися відповідно з різними категоріями американських громадян, зокрема там з певними політиками, бізнесом і таке інше. І так вони дійсно, їхні очі округлюються, коли вони чують з першого джерела про реальні історії, які відбуваються в Україні. Я зараз кажу не тільки про свої історії, я там був на багатьох панелях, де виступали наші українці, доносили до громадян США справді ці жахи війни. Декілька днів тому також мав за честь вдруге, бо в минулому році також був на Black Sea Security Forum в Одесі, це Чорноморський безпековий форум. Дуже великий форум, присвячений безпеці та обороні України. Що я можу відмітити? Що порівняно з минулим роком цей Чорноморський безпековий форум, він для мене став таким своєрідним індикатором. Порівняно з минулим роком дуже збільшилася присутність посадовців бізнесу зі Сполучених Штатів Америки. Тобто ті люди, яких я зустрічав в Сполучених Штатах, з якими я спілкувався, яким також доносив реальну ситуацію в Україні, принаймні там 5-6 чоловік, а це знову ж таки політики, духовенство, зокрема там пастор президента Трампа Марк Берт, також різні представники великого бізнесу, вони з'явилися на цьому безпековому Чорноморському форумі. Я дуже був радий їх бачити. Про що це говорить? Про те, що Сполучені Штати більше нас чують і більше до нас звертаються, прибувають до нас, щоб побачити вже це своїми очима, і відповідно підтримка України в цьому напрямку росте. І от ми бачимо ці приєднання 6 республіканців. Я сподіваюся, що це якраз такі наслідки такої роботи. І це величезний плюс для України. Значить, щодо ленд-лізу. Ленд-ліз, ми знаємо, закон про ленд-ліз Сполученими Штатами був підписаний ще весною 22-го року, але да, чомусь, незважаючи на всі заяви нашого керівництва, це не набуло широкого там застосування, тобто не пішов цей ленд-ліз так, як би хотілося. На це є об'єктивні, суб'єктивні причини, в тому числі зміна політичного керівництва в США, яке трішки змінило свій вектор, вбачаючи те, що ленд-ліз не повинен бути безкоштовним, безоплатним. І знаєте, я з точки зору, якщо поставити себе на місце державника якоїсь іншої країни, то це має певний сенс. Тобто ніхто нікому нічого не винен. Але і допомога має бути на якихось там розумних паритетних зв'язках відбуватися. Тому в цілому ленд-ліз це, звісно, правильно. Я розумію занепокоєння Путіна, бо він ж також пам'ятає історію Другої світової війни, де навіть такий ексцентричний керівник держави, як згадаю це прізвище Сталін, він в 43-му році в Тегерані на конференції вже подякував Штатам, сказавши, що ленд-ліз вніс основний вклад в перемозі над фашистською Німеччиною. Тому Путін розуміє, що якщо зараз в Україні почнуть, грубо кажучи, сипатися допомога різноманітна, в тому числі озброєнням, точніше, я сподіваюся, що в першу чергу новітнім озброєнням, яке також є в Сполучених Штатах, це буде дуже великий плюс. Але ж давайте поговоримо про такі питання, як логістика цього ленд-лізу, якщо ми говоримо про озброєння, техніку, куди вона має відбуватися, чи готові в нас якісь логістичні хаби до прийому. Але найголовніше питання використання ленд-лізу – це хто буде використовувати. Чи проводяться у нас заходи, які посилять мобілізацію або сприятимуть мобілізації? Чи з'являться в нас додаткові люди, які будуть навчатися? Умовно, завтра там підуть великими партіями, там, не знаю, літаки, дрони, танки, там просто американські якісь автомобілі, автомобільна техніка. Хто буде сідати за ці штурвали, хто буде навчатися, хто буде воювати? Можливо, це хтось із
як це, третьої ротаційної зміни, яку оголосив пан головнокомандувач Сирський. В нас там, ви чули, мабуть, цілий наказ віддали, де розписано, як має відбуватися трьохзмінна ротація. Але вибачте, вибачте, перебиваю вас, але через цей наказ регочуть всі військові. Ну, це справді. Я про це зараз скажу. Це реготання скрізь, знаєте, це сміх скрізь сльози. Тому що я з ким не говорив, дивіться, коли мені командир корпусу каже, є наказ, але нема особового складу, щоб це виконати, і каже, Верховний головнокомандувач про це знає. Навіщо це окозамилювання? То, може, ви поясните, що відбулося? Бо подібні, скажімо так, накази – це ж імітація бурхливої діяльності, яка не впливає на реальну ситуацію на полі бою. Ну, це, як знаєте, сонце, стій, раз, два. Ну, це щось того. Чи може наш головнокомандувач, пан Сирський, не в курсі, що деякі бригади на 30% тільки заповнені особовим складом? Чи може він не знає, що відбувається дійсно і чому не відбуваються ротації? І навіщо такий наказ? Бо це ж фактично підвішують на гачок керівників підрозділів за те, що вони не зроблять, а в них нема можливості. То що ж відбувається? Коли я зараз згадав про третю групу ротації, яка за логікою головнокомандувача має перебувати десь там глибше в тилу, готуватися, відпочивати, то і прив'язав це до потенційного потоку ленд-лізу. Звісно, що це був такий собі сарказм з моєї сторони, бо всю цю інформацію, яку ви тільки що озвучили, яка до вас заходить від там командирів корпусів і таке інше, я абсолютно підтверджую. Все це, вибачте, дикий, але популізм. І я дуже коротко поясню, чому так відбувається. Це типова ситуація, коли виникає якась пожежа, умовна, в суспільстві виникає резонанс через якісь події. А я нагадаю, що до такого рішення і до такого виступу головнокомандувача про ці 3 зміни спонукнула негативна історія, яка мала місце в 14-й бригаді, де бійці там без належної підтримки дуже довго перебували відірвані від своїх основних сил. Тому і виникло таке, знаєте, популістичне рішення, яке абсолютно не прив'язане до життя. Це типова, знову ж таки, історія. Давайте хоча б згадаємо наше з вами спілкування на тему, чому ми провалили підготовку пілотів дронів БПЛА, і буквально там через день чи через 2, після того, як ми з вами поспілкувалися в ефірі, і я пояснив ролі місця діючого головнокомандувача в цьому провалі, вже, якщо я не помиляюсь, 20 березня, тобто через декілька днів після нашого з вами інтерв'ю, головнокомандувач вийшов в ефір з дуже потужною, надпотужнішою останніх часів заявою про те, що тепер ТРО будуть посилені дронами, артилерією, бронетехнікою, і вже якась чергова нова реформа, що стосується сил ТРО, вже завтра відбудеться. Мені дуже цікаво, з 20 березня пройшло вже достатньо багато часу, але скільки артилерії, дронів і бронетехніки з'явилося в ТРО. А я вам скажу, що за моєю інформацією, нічого не змінилося. Тобто знову я можу сказати, у вас неправильна інформація, тому що на днях я особисто передавав ТРОшникам 2 Мавіка, тому на 2 Мавіка стало більше. Це потужна, незламна просто незламне посилення. Я теж, дивіться, коли до мене звернулися, я не можу не дати. Ви ж розумієте, якщо є можливість, і тим більше там є мої побратими. Але ситуація ж не виправляється на рівні держави. І абсолютно. 2 Мавіка для ТРО – це те ж саме, що 2 кулемета для бригади. Це те саме. Просто ні про що. Тому так, запитаю, саме так. То що відбувається? Це просто від неспроможності щось зробити, чи це імітація бурхливої діяльності під тиском просто суспільного запиту на змінюйте щось? До речі, у нас же зараз є вже зміни. Пане Олександре, мабуть, ані ви, ані я не могли пропустити те, що Міноборони анонсували реформу армії і повідомили, що презентує її 1 червня. Якщо я не помиляюсь, сьогодні 4 червня.
а презентації все ще немає. При цьому депутати відверто кажуть, що підвищити зарплату військовим до насонних 460 тисяч гривень швидше за все нереально. І до 300 тисяч теж нереально. За їх словами, на даний момент ресурс під усе це не запланований. Грошей в бюджеті немає. І це фікція. Більше того, в мене в ефірі був навіть секретар Комітету Верховної Ради з нацбезпеки, розвідки та оборони Роман Костенко, і він каже, ініціативи супер, гроші, де це на все це взяти? Бо це запитання у всіх. Але Міноборони про це мовчить. Федоров розповідає, що наші кораблі вже бороздять простори Всесвіту. Але звідки фінансувати це, не пояснює. І це ж обіцяє ціле Міноборони. Тож, влада знову Локшину на вуха суспільства вішає, чи що? Знаєте, всі ці ваші слова і слова тих авторитетних людей, яких ви зараз згадали, вони абсолютно підтверджені були ще трошки раніше. Згадайте, вибачте за це слово, кіпіш, коли приймався державний бюджет України на 26 рік, і було дуже багато невдоволення того, що поліцейським, ДБР там і різним спецвійськам, які в тилу дуже багато роблять, але частіше тікають від злочинця з винтовкою, з рушницею, то був резонанс, а що ж з військовими, які воюють? Чи навіть з тими самими поліцейськими, варто відзначити, є невелика кількість, там певні підрозділи, які також воюють. То що ж цим це має бути? І тоді я особисто там спостерігав, зараз всіх цих прізвищ не згадаю, з бюджетного комітету, мабуть, там ряд народних депутатів виступали, це пояснюючи, що дивіться, ми можемо збільшити зарплату, там ще категорія вчителів, лікарів стосувалася збільшенням зарплат, ми можемо їм збільшити, тому що це робиться за рахунок фінансової допомоги країн-партнерів, яка на соціальні виплати якраз таки направлена. І ці гроші не можуть бути направлені на збільшення фінансування зарплат військовим, тому що партнери не дають на це дозволу, тому що це, по суті, мабуть, фінансування війни. А вони не хочуть робити це таким чином. Тому, дійсно, питання, а звідки всі ці кошти мають взятися, якщо вони не передбачені бюджетом? Можливо, якийсь перерозподіл, дуже цікаво який. Але якщо думати про 400 тисяч гривень, це прям дуже серйозні гроші, я точно це розумію. Знаєте, коли я ще був командиром бригади, 22-23 рік, де військовослужбовці отримували там свою зарплату, солдат, понятно, мінімально там 21 тисяча гривень, але під час перебування на ЛБЗ це плюс 100 тисяч гривень, то бригада штатною чисельністю там 5 тисяч чоловік, я зараз кажу десь приблизно, це щомісячно я підписував платіжні доручення близько 500 мільйонів гривень. Тобто, уявіть, це одна бригада. І 100 тисяч гривень. А якщо взяти 400 тисяч гривень, я не знаю, можливо, скоро там запрацюють друкувальні верстати, які будуть матрасами друкувати гроші. Не знаю, не маю відповіді на це питання. Чому такі гасла, бо це я вважаю теж, що це гасла робляться на всіх рівнях. Можливо, знову там ходять балачки про якісь майбутні вибори, знову там відбуваються якісь там замірювання рейтингів діючого керівництва, бо вони найбільше за свої рейтинги переживають, я бачу. І тому всі ці єбачки, що там ще, збільшуються тисячі населенню, на словах збільшується до 400 тисяч зарплати військовим. Не знаю, насправді, як це має відбуватися. Ви знаєте, а це дивна ситуація. Всі розуміють, що якщо ти не можеш реалізувати, не обіцяй, а влада обіцяє. Притом дивним чином, навіть не прогнозуючи наслідки розчарування від того, що ти не зробив. Дивіться, одночасно з підвищенням грошового забезпечення міністр оборони Федоров обіцяв вирішення питання бусифікації термінів служби і демобілізації. Перше питання
прибрати бусифікацію, дав йому наказ це Зеленський. Я це пам'ятаю. Декілька місяців. Але я бачу, що і далі бусифікація триває. Програм мотивації суспільства немає. Залучання до війська завдяки реального рекрутингу немає. Тільки особисто бригади працюють в цьому напрямку, і те є багато запитань. А про демобілізацію теж пообіцяв так само Зеленський. І теж ніяких змін немає, є тиша. Яка може бути реакція в армії, в якій відверто величезна кількість людей, мої побратими, які служать з 22-го року, вони кажуть, коли могли списатися, треба було списуватися. Вони кажуть, ми не думали, що держава так з нами поступить. Ми думали, що ми даємо шанс, можливість держави, ще ми так рік протримаємось, а влада ж підкопить ресурси, можливості, зробить резерви. Не сталося. То яка може бути реакція в армії, якщо військовослужбовці побачать, що влада не виконує обіцянки? Нема ніяких термінів служби, нема демобілізації, на яку навіть обіцяв Зеленський вже в цьому році восени. Наскільки серйозна загроза демотивації в цьому випадку? Ви, як людина, яка керувала військовим і залишаєтесь на контакті з ним, як ви оцінюєте цю загрозу? Я вважаю, що це дуже велика загроза, і це без перебільшення, тому що будь-яке невиконання обіцянок, особливо перед солдатом, чи офіцером, чи сержантом, який воює, який чекає на дотримання слова командиром, в будь-якому вигляді це слово може бути підтримки вогневої, забезпечення харчами чи ще чим-небудь. Якщо потреби елементарні військовослужбовців не закриваються їхнім старшим керівництвом, це, по-перше, втрата довіри тягне за собою повну демотивацію особового складу. Тому тільки чесне відношення і чесні слова можуть хоч якось тримати мотивацію бійців та командирів на лінії бойового зіткнення. Щодо того, що ви сказали, президент дав вказівку чи указ, я не знаю, не бачив в якому вигляді це було, міністру оборони, чи головкому. Ні, міністр оборони. Він поставив завдання саме міністра оборони. Він про це окремо, особисто заявив публічно. Угу. Мабуть, я щось припустив, але знаєте, я скажу по військовому. Є така військова приказка, як завдання ставляться, так вони і виконуються. Чому я зараз саме так кажу? Тому що я точно розумію, якщо брати до уваги і за основу закон про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, то міністр оборони – це всього-навсього міністр одного міністерства. Під час війни це найголовніше міністерство. Але ж сама мобілізація – це вертикаль президента, яка охоплює Кабінет міністрів, установи, організації, а Збройні сили України – це як отримувач мобілізаційного ресурсу для ведення бойових дій цим ресурсом. Тому, я розумію, що міністр Федоров, як кажуть, прийняв під картуз цю задачу, але я не вірю в те, що ця задача буде виконана, чи можливо її виконати лише силами одного міністерства. От і все, дуже проста математика. У мене в ефірі генерал-майор запасу Сергій Кривонос сказав, що згідно закону про мобілізацію, мобілізація повинна проходити не лише в вигляді вручення повісток. Це економічна складова, соціальна складова, навантаження на місцеві ради. Я думаю, що він дуже гарно в цьому розбирається. Дивно. Він порадив, для того, щоб розібратися, треба просто прочитати хоча б закон. Але що, влада не може прочитати закон про мобілізацію, щоб зрозуміти, що треба робити? От я ж і кажу, що, знаєте, це виглядало б більш схоже на правду, якби президент доручив організувати мобілізацію прем'єр-міністру, бо це саме Кабінет міністрів після президента іде в ланцюзі, в ієрархії питання мобілізації. І так, звісно, що Кабінет міністрів повинен займатися не тільки тим, що люди повинні піти в війська, а це також питання національної економіки в усіх її проявах, яке, на жаль, не відбувається. Тому давати пас, так би мовити,
перекидати м'яч на сторону Міністерства оборони. Я зараз не кажу навіть там міністра. Да? Ну, Міністерство оборони – це не один міністр. Ми ж розуміємо, це цілий апарат. Ну, це ні про що, я так скажу. В масштабах держави це ні про що.